Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Нарешті сьогодні висаджуємо розсаду солодкого перцю, який вже давно затісно на цьому стелажі. Але із-за несприятливих погодних умов ми не могли його висадити на грядку своєчасно. Давайте оглянемо розсаду, я розповім, що треба одразу на неї видалити для того, щоб вона тронулась в гарний ріст. Дивіться, ми вирощуємо в горщику 0,5 літрів. До цього ця розсада росла в горщиках 200 мл. І коли вона росла в цих малих горщиках, коренева система почала старішити. А після того, як ми пересадили в такий великий горщик, подивіться на кореневу систему, як вона виглядає зараз. Білий колір свідчить за те, що вона молоденька. І саме завдяки такому розвитку рослина швидко прийметься і піде розвиватися вже на грядці. Видаляємо перш за все, звісно, коронну квітку. Коронна квітка – це перша квіточка, яка утворюється в першому розгалудженні гілочок. Ось так їх видаляємо. Якщо дві квіточки, видаляємо обидві. Деякі досвідчені городники видаляють навіть і на наступних розгалудженнях, для того, щоб дати рослинці більше наростити листостеблової маси. І, звісно ж, в цей час, поки рослина не буде відволікатися на утворення ось цих плодів, вона буде, окрім надземної частини, також гарно розвивати кореневу систему. Висаджуємо солодкий перець, коли температура повітря і ґрунту вже прогріється до достатніх показників. В нашому випадку це 20 градусів вище нуля, і це цілком нормальна температура для того, щоб перець після висаджування почувався добре. Коротенько за схему висадження. Зараз ми будемо використовувати схему ущільненої посадки. Що це означає? Між рослинами в ряду ми будемо залишати по 35 см. Я зараз схематично хочу показати, як це буде виглядати. В ряду між рослинами по 35 см відступаємо 15-20 см і в шаховому порядку будемо висаджувати ще один ряд перцю. І давайте розпочнемо. Ґрунт у нас легкий, повітря та вологопроникнений. Ми вирощували на ньому сидирати, потім їх закопували, багато органічної складової. Тому нічого в ґрунт ми розташовувати не будемо. Якщо у вас ґрунт більш важкий, то бажано додати в нього хоча б жменю добре перегнівшого гнію. Для того, щоб перчику були поживні речовини протягом сезону. Ось так виглядає коренева система. Заглиблювати чи ні, ми не заглиблюємо, тому що це доволі доросла рослина і вже починає деревісніти стебло. Якщо перчик більш молодший, то можна заглиблювати, в принципі, не проблема. Ми так і робили завжди, але зараз це робити вже запізно. Я повидаляв всі коронні квітки, я вже за це розповідав. Ось так виглядає. Давайте ще раз подивимось. Викопуємо наступну. Посадка завершена, і ось так це виглядає в цілому. Дві стрічки по два ряди, два сорти. Одразу поробили луночки для поливу і зараз приступимо до проливання потрібним розчином, щоб пришвидшити розвиток і надземної частини, і кореневої системи. Для досягнення цієї мети ми будемо використовувати розконцентрат з формулою збільшений азот 15, 7 фосфору, 7 калію. Це традиційне добриво, яке ми використовуємо для переважної більшості рослин, яким одразу після висаджування потрібно надати імпульсу і поштовху для нарощування листостеблової маси. Капуста, полуниця, перець і деякі інші. Ось саме з підвищеним азотом добриво і допомагає нам в цьому. Якщо будете використовувати саме розконцентрат 20-25 мл на 10 літрів води. Це перша складова нашої післяпосадкової підживки. І друга складова, як завжди, також традиційна, це фертірут або будь-який інший укорінювач, який допоможе зараз швидше розповсюдитись в кореневій системі.
корні застояні в нова пляшка, тому що минула у нас вже завершилась. Корні застояні, вони були обмежені контейнером, в якому розвивалися весь цей час. А зараз ми це обмеження зняли і їм потрібно якомога швидше піти в розвиток. Саме стимулятори розвитку кореневої системи допомагають нам досягати цієї мети. Також 20-25 мл на 10 літрів води. Проливаємо приблизно, в нашому випадку це по 0,5-0,7 літри, оскільки у нас доволі великі горщики були, в яких росли ці рослинки. Тому саме така кількість поливного розчину і допоможе повністю занурити кореневиком в цей розчин. Друзі, ось що хотів розповісти в цьому відео за ущільнену схему посадки солодкого перцю, завдяки якій нам вдалося на цій метровій грядці розташувати 4 ряди розсади замість традиційних 3. І наостанок, якщо є потреба в таких препаратах, посилання залишу в описі під цим відео, можете перейти, замовити і швиденько вони до вас приїдуть. А на цьому завершую. Дякую ще раз за увагу, бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.